У Кропивницькому відділенні екстреної медичної допомоги в обласній лікарні відремонтують не раніше літа. Об'єкт почали реконструювати ще наприкінці минулого року в рамках президентської програми «Велике будівництво». Нині будівельники тут роблять капітальний ремонт. Приміщення оновили систему вентиляції, а ще облаштували кабінет діагностики. За державний кошт сюди закупили комп'ютерний томограф. Натомість апарати МРТ та ангіограф, які пообіцяли медикам, лікарня досі не отримала. Загалом на будівельні роботи з держбюджету виділили більше ніж 11 мільйонів гривень. Ще 13 мільйонів додали з бюджету області. Нове відділення може одночасно приймати до півсотні пацієнтів. Прибудова повністю побудована з нуля. Побудована за останніми новими технологіями, з утепленням, з вікнами, з покрівлею. Тобто повністю пристосована для подальшого перебування тут. Пацієнтів, лікарів. Насправді повинні були добудувати до 1 квітня. На жаль, через погодні умови не вдалося будівельникам встигнути. Підрядник обіцяє завершити будівельні роботи всередині до 20 числа. Каже, що за два тижні він впорається. А ввести в експлуатацію займе ще час, зокрема для того, щоб отримати відповідні ліцензії.